У Тернополі визначили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016», участь в якому взяли 20 педагогів з усієї області. Підбили підсумки обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016» у чотирьох номінаціях – англійська мова, історія, математика та захист вітчизни. Переможцями стали Марія Савчинська, вчитель Заліщицької державної гімназії, Інна Чернецька з Тернопільської 11-ї школи, Людмила Ільчук з Тернопільської спеціалізованої школи номер 7 та Валерій Бондар, директор Тернопільської школи допризовної підготовки. Переможці представлятимуть область на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Робота проведена дуже велика, оскільки це робота по представленню і власних методик, і власних освітніх проєктів, і власних напрацювань власного блогу, власного сайту з напрацюваннями, які можуть подивитися вчителі з усіх міст, з усієї країни та з усього світу. Якщо я скажу легко, то я буду нещирий. Перемога завжди дається дуже складно. І питання, і конкурси, які були, були дуже важкі і виснажливі. Рахую, що всі достойно показали свої знання, уміння, навички, викладання предмету захисту вітчизни.